З одного боку – образ жовтневої революції, з іншого – радянське буденне життя. Одна така метуща, рвуща цепі – це революція. А навпроти – мирна життя, м'яка жінка, опять-таки жінка – це мати, це родина. Галина Афанасьєвна Павлова – дружина автора барельєфів Юрія Павлова. Вот это автор, йому 32 года здесь. Про жінок у сталі розповідає сьогодні саме вона. Чоловік нині не здужає, проте й досі працює. Тоді, у 1967 році, вже після відкриття мосту, вирішили прикрасити переправу. І тему знайшли. 1967 рік – це 50 років Великої Октябрьської революції. Через півстоліття ім'я автора барельєфів щезає під шаром золотої фарби. Вони були довгий час в чорному цвіті, після чого во времена Януковича було прийнято рішення покрасити їх золотою краскою, бронзовою краскою. Вони стали золотими, ужас, самоварними. Після капітального ремонту моста було прийнято рішення повернути все в первозданний вид. Произвелась пескоструйна очистка пілонів і барельєфів, благодаря чому ми знайшли автора і завод-производитель. У квітні 17-го року барельєфи збиралися декомунізувати, бо на одному з них напис «Вся влада радам». Ми вибираємо цей металічний барельєф, на якому жінка розбиває цепь об молочні желези. Колони, які є, вони вже деформовані, їх доведеться знести, і на їх місці стануться просто обозрительні площадки. Проте вже за місяць передумали. На захист став особисто міський голова Філатов. Він так от підійшов і говорить: «Эту женщину с грудями я никому не отдам». Ну, автор, конечно, был очень тронут. Барельєфи лишили, не такі вони вже і комуністичні. Хоча питання щодо радянських символів і досі лишилося, говорить Ігор Кочергін, представник Інституту національної пам'яті. Те, що там оголена жінка з відповідними статевими ознаками, то у нас зараз, слава Богу, вільний світ і ми не ханжі. Щодо самих скульптур особливих претензій немає. А от щодо напису «Вся влада радам», звичайно, вона абсолютно недоречна з іншого боку, так би мовити, так, барельєфу. І відповідно це однозначно підлягає декомунізації. Тому тут треба знайти якесь компромісне рішення. А ще були розмови, що яскраво виражені жіночі груди виглядають якось аморально. Спеціалісти, вони восторгались. Ну, Павлов, ну ти молодець. А населення, ну що це таке? З дітьми неприлично їздити тут, дітям показувати таке. Барельєфи на мості – не єдині помітні твори Юрія Павлова у Дніпрі. Фонтан Муза біля оперного театру, пам'ятник афганцям на набережній, барельєфи на театрі Шевченка – його роботи. І це далеко не повний список. Оля Василець, Олександр Наумов та Андрій Сергєєв. Новини 9 каналу.